Продовжуємо випуск. Життя просто неба. Трирічний малюк тиждень провів в автомобілі. Мати цей факт пояснила просто. Немає коштів, аби винайняти житло. Правоохоронці дитину вилучили. Горе батьків попередили про відповідальність. Поліцейські ювенальної превенції та представники служби у справах дітей Миколаївської міської ради перевірили умови проживання 9 сімей. Під час рейду 3 батьків було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу про адміністративні правопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Крім цього, була виявлена сім'я, яка проживала у легковому автомобілі. Хлопчик 3 років разом із матір'ю та її співмешканцем близько тижня ночували у авто. Дитину доправили на обстеження до лікарні.